По-перше, цей закон потрібно було приймати ще вчора або, мабуть, до Нового року. Це те, що нам підтверджують наші партнери, сьогодні цей закон буде прийнятий. Все ж таки 226 голосів є. Ну, для мене особисто, той, хто не буде голосувати за цей закон, це якраз буде лакмусовий папірець стосовно того, хто і як відноситься до України. Якщо не буде голосувати, наприклад, там опозиційний блок, це все зрозуміло. Проросійські партії або партії, які фінансуються з Росії, вони, звичайно, голосувати не будуть. Питання тільки стоїть перед, в першу чергу, перед коаліціантами, які створювали коаліцію в 2014 році. Цей закон дає, або точніше озброює наших юристів в міжнародних судах для притягнення країни-агресора до відповідальності. І це сама основна філософія цього закону. Якщо в нас немає національного закону стосовно визначення держави-агресора, то як ми можемо в міжнародних судах доводити? Це перше буде запитання в міжнародних судах. Чи визначено законодавством українським, що Росія є державою-агресором? Це, ну, маніпуляція і гра слов. Цей закон відкриває пряму дорогу для Росії до Гааги. І їх посіпак, які зараз знущаються над українським народом на території Донецька, Луганська, і в тому числі і Криму. Цей закон потрібен, і ще раз повторю, жителям, в першу чергу, жителям окупованих територій, жителям України, які постраждали від російської окупації, юридичним особам, які постраждали від окупації Росії, в тому числі на Донбасі і в Криму. Якраз цей закон дає механізм, удосконалений механізм керування військами і взагалі визначає, хто старший на сьогоднішній день на позиції. Я вважаю, що тут повинно перемогти в першу чергу державницьке ставлення до України. Крапка.